Так, про шапки. Давайте мені розкажіть, що це за історія. Хоча ви, напевно, вже 150 разів розказали, собі придумали легенду, але виглядало це девіантно, насправді. І ми це показували, коли ви, Ігор Шевченко, починає тягти одну, другу, третю, четверту, п'яту шапку, потім хизується цим в Фейсбуці. В чому логіка, я не зрозумів. Розказую. Це, знаєте, така унікальна історія. Напевно, вона повинна війти в підручники по політтехнологіях, чи по піару, чи ще по чомусь. Все було дуже... Солонтай не вчив? Ні, ніхто не вчив. Знаєте, це все відбулося дуже випадково. Це сарказм. Просто ми йшли по вулиці, центральній вулиці міста Давос. Ця центральна вулиця на час проведення Всесвітнього економічного форуму перетворюється на таку, знаєте, виставку досягнень світової економіки. Не знаю, я в Давосі не був. Ну, просто розказую вам, що по обидва боки це павільйони різних компаній, країн, регіонів і так далі. І кожна з цих компаній або країн намагається привернути до себе увагу учасників форуму і всіх відвідувачів Давосу в цей час. Тобто вони... Яким чином вони залучають свої ці павільйони? І безплатною їжею смачною, і сувенірами, і якимось, не семінари, а якимись дискусіями, для того, щоб якомога більше людей зайшло, подивилися на їхню країну чи на їхню компанію, і в тому числі вони дарять сувеніри. Це в рекламних цілях, для того, щоб люди взяли їх, і чим більше, тим краще, і розвезли по всьому світу, і таким чином підвищили впізнавальність цієї компанії, тобто рекламу зробили цій компанії. Одна з компаній, яка зветься страхова компанія Цюріх, вона зробила ще краще. Вона не всередині давала сувеніри, а на вулиці зробила такі бокси, такі коробки, в яких була дірка, ви бачили це на відео. І з цієї дірки можна було взяти скільки завгодно шапок. І там я потім публікував фотографії, коли люди оберемками отак несли ці шапки, по 10 штук, отак от під руками, і я це показував, я це потім фотографував і виставляв, щоб люди побачили, що це законно, що це навпаки стимулюється компанією, щоб більше цих шапок вони розібрали і розвезли по всьому світу. Отже, я взяв собі спочатку одну шапку, одягнув і зняв про це відео, просто для своїх друзів в Фейсбуці. Мені прийшло кілька запитів, будь ласка, привези мені таку шапку, дуже красива, класна, я хочу мати сувенір такий з Давосу. Да. На наступний день я зранку пішов і взяв ще 5 шапок. Але потім йшов додому і вирішив написати такий жартівливий, знаєте, пост про те, як я брав ці шапки, як мене начебто зупинив охоронець, начебто він мені щось сказав, начебто я його переконав, щоб він мені дав ще одну 5-ту шапку і так далі. Тобто оцей момент був просто жартом. Я це написав і пішов віральний ефект. Про це написали всі, про це показали майже всі, і в Україні, і в Росії, і в Ізраїлі, і в Молдові, в Казахстані. Ну це просто був реально, я наступний день просто... в президенти в Україні. Ну так що? В чому проблема? В чому проблема? Поки немає, напевно. Ну, от, бачите. Тобто я розумію, що це був тролінг, так? Це був не тролінг, це був просто жарт. Тобто треба, знаєте, з жартом відносити до певних речей. Якщо б ми все серйозно в цьому в житті, то ми б вже б дурки були всі, розумієте? Якщо ми все серйозно сприймали в цьому житті. Треба колись посміхатися. Вас одразу почали порівнювати з Януковичем. Знаєте, кажуть, у нас вже був президент, який любив шапки. Ну, мене це не обходить, розумієте? Янукович крав і ці шапки в людей зривав з голови. Я це показав, не як я просто... Не доведено. Ну, окей, це... Так, доведено, а за що він сидів? Ну, там інші історії. Да? Ну, можливо, це так писав. Це так красива історія, що ти ніби крав шапки. Можливо, цього не було. Але ж я ж нічого не скривав. Знайшли речі, які були вкрадені, але на місці злочину не застукали. Да, не буду говорити, стверджувати. Да. Тому, знаєте, мене це не обходить, хто там що говорить. Головне, що вийшов хороший піар. Мене взнали... Ви думаєте, хороший? Тобто ви думаєте, вас серйозно сприймають, коли так на бігбордах в Україні з'являється, що от тепер у нас шапочна там партія, не знаю, партія синіх шапок? Ні, це не партія, це рух синіх шапок, антикорупційний, антиолігархічний рух, і ви побачите, що він буде успішним. Це вас надихнула Франція з жовтими жилетами? Точно, і з червоними шаликами. Знаєте, бачите, спочатку... Сині шапки, так? А згадайте помаранчеву нашу революцію, те саме. Згадайте, я її не забував. Ну, я просто кажу, що потрібна символіка. Люди об'єднуються навколо якихось символів. Це психологія людини. Тому сині шапки не найгірший варіант. Не зіпріємо ми до квітня місяця в тих шапках? Я думаю, що ні. І навіть до 31 березня, нехай. Ми заготували вже літній варіант. Як він виглядає цікаво. Побачите.